Слава Україні! Друзі, ми будемо починати нашу акцію. Сьогодні ми зібралися в тривожний час. Критичний час, я б навіть сказав, не лише для України, а для всього світу, без перебільшення. Це час, коли буде вирішуватися доля світу. Не лише України, не лише країн по периметру Російської Федерації, а те, як буде організований світовий порядок. Зараз питання номер один у світі – чого хоче Путін? Відповідь дуже проста. Путін і Росія зараз поводяться як держава-терорист. Вони взяли Україну в заручники, приставили пістолет до виска і виставили країнам Заходу ультиматум. Або країни Заходу де-факто знищують НАТО, знищують світовий порядок, який базувався на силі права, і запроваджують де-факто новий світовий порядок, який хоче Росія, і який буде базуватися не на силі права, а на праві сили. Росія вимагає, щоб НАТО публічно заявила, що Україна ніколи не буде членом. Вимагає відведення військ із східноєвропейських країн. Це означатиме, що Росія відновить сфери впливу. Мета Путіна – відновити Радянський Союз. Мета Путіна – знищити світові альянси. Мета Путіна – погрузити світ у хаос. Наше завдання, як українців, завдання всього світу – зупинити це, не допустити цього. Наше завдання – сказати Путіну «ні».